Вітаю вас в ефірі першого про головне. Програма, що робить події зрозумілішими. Друга хвиля електронного декларування знову завершилася на межі зриву. Через погану роботу системи громадськість і уряд вимагають відставки Національного агентства із запобігання корупції. Керівник НАЗК обіцяє судитися із компанією-адміністратором сайту. У самій агенції внутрішній конфлікт. У студії про головне сьогодні Руслан Рябошапка, член Національного агентства запобігання корупції, Дмитро Добродомов, позафракційний народний депутат, секретар комітету з питань запобігання і протидії корупції, і Олександр Лєменов, менеджер антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, пане Руслане, ну давайте спочатку з'ясуємо, завершилася все-таки перша хвиля, друга хвиля декларування, чи враховуючи ті зміни, які були ухвалені парламентом, вона подовжена до 1 травня, для кого? Саме так, ця хвиля поки що не завершилась, тільки топ-чиновники, топ-політики повинні були подати декларації до 1 квітня, а ті суб'єкти, які не подавали раніше декларації, для тих, для кого це є перша декларація щорічна, для тих строк продовжено до 1 травня, фактично на місяць. І, в принципі, тут дуже важливо зараз сказати про те, що ми зверталися навіть трохи раніше, до 1 квітня, з тим, щоб ці нові суб'єкти не подавали, оскільки робота реєстру дійсно була перевантажена. Ну, всі відчули ці проблеми. Так, і міністр юстиції закликав якраз цих людей не працювати, не намагатися потрапити. А тепер, от зараз, 3 квітня, люди, які мають все-таки подати декларацію до 1 травня, вже можуть нарешті починати працювати? Як робота системи зараз? Ну, реєстр працює, і наскільки я знаю, я сам сьогодні, наприклад, свою декларацію роздруковував, і в реєстр можна було зайти. Але наскільки я знаю, також були певні проблеми, оскільки от вчора чи позавчора зайти в реєстр можна було, наприклад, тільки з нашого внутрішнього контуру всередині НАЗК. Тобто робота реєстру, на жаль, поки що нестабільна. Дякую. Дмитро Добродомов, як і всі народні депутати, вже вдруге мав заповнювати електронну декларацію, порівнюючи першу хвилю, другу хвилю. Було складніше, легше? Тобто різниця? Ну, перша хвиля взагалі це було щось нове, і це зрозуміло, що вона і десь поблажливе ставлення було до того, що і тоді система давала збій, вона підвисала. Тоді було дуже багато нероз'яснених питань. Я особисто скерував лист до НАЗК з 29 питаннями щодо способу заповнення декларації, так, тому що деякі моменти були нероз'яснені, більшість з них було роз'яснено, більшість було з таким термінуванням на ваш розгляд, так, і ці моменти однозначно треба допрацювати. Ну, щодо першого, тут можна ще раз кажу, було закрити очі, тому що щось відбувалося вперше. Хоча я тоді піднялося питання щодо розробників, по-перше, цієї системи, так, щодо тих, хто обслуговує. А от далі те, що відбулося зараз, ну, звичайно, це стало дуже неприємною несподіванкою, так. Можливо, для когось з депутатів, хто декларує свої мільйонні статки і приємною, так, ну, мені треба було 5 діб для того, щоб врешті-решт вночі змогти. Але я би акцентував зараз увагу на іншому, тому що всі зосередилися на технічних збоях. Я знаю, що НАЗК збирається судитися, так? Ну, зараз про це поговоримо. Так, це вже така система, сайті, але да. давайте ще говорити про те, чого насправді чекає суспільство. І в першу чергу від НАЗК. Воно чекає дві дії, так? Перевірки. І це в компетенції НАЗК, так? І ми пригадуємо попередню 4-місячну з Мін'юстом по затвердженню порядку цієї перевірки, так? І чекає, врешті-решт, покарання для тих, хто не зможе довести походження своєї статки, тобто щодо незаконного збагачення. Ми, як парламентарі, дали всі інструменти, так, і всі закони, так, прийняті для цього. Тобто далі по процедурі не бували передавати ці справи в НАБУ. І от, власне, в мене особисто претензії до цієї організації, власне, в цій частині роботи є набагато більшою, ніж просто технічно. Технічно вони усунуться. Але відповідальності, бо на сьогоднішній день вже друга хвиля завершилася декларування, а нас, по суті, відбулося станом на сьогодні, наголошую, нульове декларування величезних статків, які так і не пояснені суспільству, звідки вони, наприклад, тих самих моїх колег народних депутатів взялися, міністрів, замміністрів, інших топ-чиновників. Я б акцентував на цьому увагу. Зараз поговоримо, да. Олександре, дивіться. Чим позначилися, власне, декларації першої хвилі, де, на що всі звернули увагу, і експерти, і громадськість, це мільйонні статки чиновників у готівці. Ну і там були ще недоречні жарти, які потім люди змушені були виправляти, і бо за це там їм світила відповідальність. Що зараз, от якщо так
першим поглядом подивитися на декларації другої хвилі, чи є якісь от спостереження? Ну, якщо порівнювати два типи декларацій, першого етапу і другого етапу, то, звісно, другий етап був розширений, і ми змогли спостерігати, як виглядають декларації, статки, майно, активи місцевого рівня чиновників. Звісно, в порівнянні вони ніяк не можуть бути визначальними, в порівнянні з тими там, 125 мільйонів доларів готівки чи 3 квадратних кілометри нерухомості. Проте, для місцевого рівня, звісно, подеколи чиновники зазначали великі суми готівки, як завжди. Ми розуміємо, чому вони зазначають таку суму грошей. Мабуть, то є якийсь корекційний такий, наперед вони свій закладають статок, щоб потім компенсувати. Проте, якщо говорити про різницю між тими ж самими декларантами, що в першому етапі і в другому етапі подавали, то, звісно, нас дивує факт, про який зазначав наш колега, народний депутат, те, що не пояснені статки. Наразі ми не розуміємо, яким чином здобули чиновники топ-рівня, наприклад, два заступника міністра юстиції, так і не пояснили мені особисто на мої запити, звідки вони взяли такі колосальні кошти в готівці. І хотілося б зазначити, що потрібно було сконцентрувати увагу не тільки на функціонуванні реєстру і збереженні системи, але і на виконанні функцій стосовно перевірок і передання матеріалів в НАБУ, про що було зазначено. На жаль, ми цього не отримали. Дякую. Пане Руслане, тепер дивіться. Я читаю, що станом на початок квітня подано до НАЗК майже 1 200 000 декларацій. Так, тобто це дві хвилі зразу, так ви рахуєте? Ну, мова йде не про самі декларації, мабуть, про електронні документи, оскільки окрім щорічних декларацій необхідно подавати і повідомлення про суттєві зміни в майновому стані. Ну, окрім того, декларації перед призначенням на посаду, після звільнення, тобто декілька типів документів. Ну, все одно, масив великий, вимірюється там, це сотні тисяч людей подали. Я до чого веду? Дивіться, заявлено, що перевірено тільки близько 3 000 електронних декларацій, і дані аж по 10 із них подані до Національного антикорупційного бюро України. Чому так мало перевірили? З чим це пов'язано? Автоматична система не працює. Взагалі, як це відбувається зараз згідно порядку перевірки? Нарешті, коли, власне, саме так, коли готувався законопроект про запобігання корупції, логіка була така, що декларації перевірятимуться в автоматизованому режимі. І саме тому не було сенсу особливо перевіряти весь 1 200 000 декларацій, тому що автоматизована система з цього мільйону вибере ті, які містять дійсно ризики чи сумніви. І далі вже в, так би мовити, ручному режимі ми би перевірили ці найбільш ризиковані декларації. Але, на жаль, автоматизованої обробки декларацій поки що здійснювати не можемо. І от, власне, це теж було однією з тих причин, чому виник конфлікт в нашому агентстві. Бо коли ми говорили про те, що ми повинні починати в тому числі і з автоматизованої обробки декларацій, і програмне забезпечення, яке може здійснювати цю автоматизовану обробку декларацій, повинно бути першочерговим, то, на жаль, керівництво агентства це все відкладало на потім, на потім, на потім. А гроші під це є? Звісно, уряд нам виділив в цьому році понад 65 мільйонів гривень, власне, для того, щоб ми могли забезпечити як створення дата-центру, центру обробки даних в нас в агентстві, закупити необхідне обладнання та закупити необхідне чи розробити необхідне програмне забезпечення. Поки що жодних кроків для того, щоб використати ці кошти, власне, зроблено не було. Так, а як зараз перевірка відбувається? Скільки людей це роблять? От величезний масив, я собі уявляю цей масив, сотні тисяч декларацій, і скільки людей їх мають переглядати? Тобто це як? Відкрив реєстр, дивишся, як з чим співставляє? Ні. Є певна логіка, яка закладена в наше рішення. Ми вирішили перевіряти не вибірково декларації, а починати із найвищого рівня чиновників і політиків нашої країни і йти зверху донизу по посадам. Окрім того, за зверненнями громадян, правоохоронних органів, ми починаємо перевірки щодо окремих посадовців, суддів чи прокурорів. Це все відбувається за рішенням Національного агентства. Тобто колективно 4 людини приймають рішення про те, що ми починаємо цю перевірку. Перша хвиля – це президент, прем'єр і члени Кабінету міністрів. Це ті, що за посадами, ці перевірки декларацій вже здійснюються, і десь наприкінці квітня ми вже будемо бачити результати перевірки цих декларацій. Окрім того, було прийнято декілька рішень Національного агентства щодо початку перевірки по тим деклараціям, щодо яких звернулися або заявники, або правоохоронні органи.
І таких декларацій загалом у нас десь біля 70, це ті, які в роботі. Окрім того, не потрібно забувати, що ми здійснюємо і спеціальну перевірку, тобто перевірку декларацій кандидатів на посади. І в нас вже біля 3000 таких перевірок було здійснено, тільки за минулий тиждень 400 спеціальних перевірок проводиться. Проблема в ресурсах. Очевидно, що 35 людей, які є сьогодні в департаменті, вони фізично вручну перевірити великий обсяг декларацій не зможуть. І тому для нас вкрай необхідно мати автоматизований блок чи блок щодо автоматизованої обробки декларацій. Пане Руслане, а от оці 10, по яких матеріали в НАБУ передали, це чиновники високого рівня? Ми можемо говорити? Хто це? Так, це ті, хто подавав декларацію в першій хвилі. Тобто це ті топ-чиновники, топ-політики. Я не пам'ятаю зараз точної статистики, хто це саме був за посадами. Здебільшого це судді, причому в тому числі судді вищих судів. Там була інформація, здається, тиждень тому, що народних кілька народних депутатів, кілька суддів і два чиновники обласного рівня, здається так. Пане Олександре, ну дивіться, то у мене питання по Насірову, так, відсторонений голова Державної фіскальної служби. Знаємо, що вийшов з-під варти, застава 100 мільйонів гривень. Я декларацію просто підняв, написано готівки на суму 6,2 мільйони гривень. Ну, майже 1,5 мільйона доларів, 680 тисяч євро. А от, власне, ці гроші в декларації, вони не описані, 100 мільйонів гривень, які внесли. За його свободу, за звільнення з-під варти, під заставу. Тобто це дружина внесла, але, ну, питання до НАБУ виникає. Мав би відобразити. Питання до НАБУ виникає в зв'язку з цим, погодження цих грошей не пояснює. НАБУ ждало, наскільки я знаю, доручення перевірити походження, власне, легальність і походження цих грошей. Головне, щоб це було публічно, хотілося б всім отримати результат, зважаючи на резонанс. Якщо можна, я одну ремарочку скажу, що які два питання найголовніших виникають з того, що я тільки що почув. А перше, ви почули уважно, яка сума грошей видана на діяльність НАЗК? Так, скільки мільйонів гривень? Так, зарплата, яка починається від 100 тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Ну, не починається. Ну, 100 тисяч гривень. В річному вимірі це близько мільйона, а у пані Корчак це 1,3 мільйона гривень зарплати. Ще більше, так? Тобто, і ми, от що на сьогоднішній день ми маємо? Ми маємо якісь вибіркові перевірки, так, незрозуміло, за яким принципом робиться, хоча в законі чітко описано це. Ми маємо відсутність автоматизованої системи, так, і ми маємо керівника НАЗК, так, яка має обов'язки, з якими не впоралася, так, і не має жодної відповідальності. Повірте, так? Людина каже, я можу піти тільки добровільно. Так? Тобто людина не впоралася зі своїми завданнями, це, вочевидь, вже є для всіх зрозуміло. Я вважаю, що ми маємо тут зробити правильний крок, і крім того, щоб говорити, хто винен, так, в першу чергу говорити, що робити. Станом на сьогодні, коли ми це все побачили, тому що це один з найважливіших, і є декларування, наголошено тому, один з найважливіших інструментів по боротьбі з корупцією. Це боротьба вже і з причинами, і з наслідками одночасно. І тут нам необхідні просто результативні речі. І коли Насіров так не вказує, якщо це дружина внесла 100 мільйонів, так, він мусить вказати, слухайте, є декларування у нас достатньо суворе щодо вказування подарунків, щодо вказування того, як члени сім'ї, скільки куди витрачають. Якщо вона ці гроші в тестя, припустимо, взяла, це теж треба вказати? Ось, про це й мова. Так, про це, дивіться, тут важливо перевіряти легальність походження. Я вже мовчу про те, що це мізерний відсоток від того, що інкримінують самому Насірову, так? І це є теж дуже небезпечна річ, щоб у нас не було повтору, як з Кацубу, який в кінцевому результаті заплатив 0,35%, пішовши на угоду зі слідством, від вкраденого 0,35% від того, що слідством було доведено по його оборудках з вишками Бойко і з Нафтогазом України. Ось, і саме ось це зараз треба вирішити терміново. А з тим, що, я наскільки розумію, сьогодні навіть не змогли зібратися позачергове засідання з тим, що є повний розгірдяш в НАЗК, так, то я є секретарем профільного парламентського комітету. Я вже звернувся до голови для того, щоб на найближчому засіданні ми викликали керівництво або весь склад НАЗК в публічному. Точніше, щоб ми обговорили всі ці питання, вийшло на результативні рішення. Від нас люди чекають перевірок, справ, повернення вкрадених грошей в бюджет і конкретних посадок у в'язницю. Пане Руслане, дивіться, так. Пані Корчак, голова НАЗК, сьогодні не скликала позачергове засідання.
Ви говорите, що там мала би б криза в керівництві там, чи в складі НАЗК обговорюватися. А які пропозиції були там заготовлені для цього засідання? Чому пані Корчак так дуже обережно до цього поставилась? Наші пропозиції були абсолютно публічними. І крім того, що ми написали службову записку на ім'я голови з проханням зібрати позачергове засідання, причому невідкладно, оскільки проблема дійсно існує. Я так само публічно звернувся до неї на своїй сторінці в мережі Facebook, і ці всі пропозиції були там. Сьогодні дійсно є криза, оскільки агентство не може працювати. От дивіться, протягом року було допущено надзвичайно багато грубих помилок. Я вже мовчу про те, що ми постійно шукали граблі із цим адміністратором реєстру нашої декларації, про що говорить зараз голова. Зараз вона вже буде з ними судитися. Не подали ще до суду? Інформація яка? Обіцяли сьогодні-завтра. Чомусь я так думаю, що і не подадуть, оскільки для того, щоб звернутися до суду, необхідні докази. Інакше просто немає сенсу звертатися до суду. Більш того, тут в цьому випадку треба не до суду звертатися, а до правоохоронних органів і дійсно проводити кримінальне провадження, проводити експертизу і встановлювати, хто винен. Але суть не в цьому. Протягом року було допущено багато дуже грубих помилок, і в кінці кінців це призвело до того, що ми маємо сьогодні. Ми не можемо впоратися з реєстром, ми маємо надзвичайно поганий імідж нашого агентства. Ну, зараз можна про це говорити. Ці всі справи пов'язані з справою, з переслідуванням Лещенка чи Марушевського, що було з самого початку очевидним, що не потрібно було робити. Це так все... як із цього виходите? Що ви все-таки пропонували на це засідання, яке не відбулося? Моя пропозиція була голові подати відставку. Оскільки жоден із нас не бореться за посади у Національному агентстві, ніхто з нас не хоче бути головою. Бореться. Ну, окрім голови, ми запропонували... Всім подати чи їй подати? Ні, ви їй подати з посади голови агентства, залишившись при цьому членом агентства. При цьому ми запропонували принцип ротації, тобто там, наприклад, що 3 місяці кожен з членів агентства виконує обов'язки голови. І таким чином можна було би збалансувати роботу цього агентства. Це раз. Це такий косметичний ремонт. Ну, принаймні, це свого роду реанімація цього органу, який зараз, на жаль, ледь дихає. Є інший варіант, про який говорив прем'єр-міністр, про який говорить міністр юстиції. Та вже роблять. Там 5 квітня, здається, будуть розробляти ці зміни. Та зміни до закону, які призведуть до повного перезавантаження агентства. Ви за це виступаєте, щоб було одноосібне керівництво? Дивіться, я виступаю за будь-які зміни, які дадуть змогу працювати цьому агентству. Якщо мені потрібно піти у відставку, я це зроблю, я не буду триматися за посаду. Але із одним застереженням, я категорично проти того, щоб це був одноосібний орган. От, власне, мій досвід протягом роботи в цьому агентстві, він показує, що вплинути на одну людину значно легше, ніж контролювати 4 чи 5 членів агентства. Повірте, цей рік був дуже непростий, я багато чого відчув на собі, я бачив, як це відбувається серед членів агентства. І тому я дуже боюся, що коли керівництво буде одноособовим, то вплив на цей орган буде значно більше. Наводять приклад Національного антикорупційного бюро, нібито він одноособовий, але потрібно розуміти, що механізми захисту у того ж самого директора антикорупційного бюро значно більші. Це інструменти кримінального провадження, це й той самий фізичний захист навіть. Просто напросто. Охорона ви маєте? Так. Ні, ну спецназ набув. Ну це спецназ набув. Цього всього в нашому агентстві немає. І тому я би все-таки наполягав на тому, щоб цей орган залишився колегіальним, при тому, я ж кажу, я абсолютно не про те, щоб піти відставку. Ну, давайте тепер, що пропонує Мін'юст, да? Знову ж таки, це одноосібне керівництво, обрання керівника НАЗК на відкритому конкурсі, причому конкурсна комісія складатиметься не з представників громадськості, а й з висуванців від органів влади. Ну і, власне, народні депутати профільного комітету, як ставляться до цих змін, наскільки швидко їх можна ухвалити взагалі, щоб не зашкодити процесу електронного декларування? Дивіться, перше і найголовніше в цьому питанні. Безперечно, відповідальність мусить бути, так? Тому що ми взагалі звикли до того, що в нас будь-які провали в роботі так, безвідповідальні. Максимум, що очікується, це для людини, це її
звільнення. Те, що його треба переформатовувати, ну, очевидно, треба. Я теж проти виступаю одноосібного керівництва, тим паче за таким способом, який пропонує Мін'юст. Так, колегіальний орган все ж таки дає можливість, принаймні, публічного висловлення. От, наприклад, пан Небожевка про деякі вади попереджав заздалегідь. Правильно ж? І це добре, так, тому що ми намагалися реагувати, в тому числі, як і профільний комітет, на ці речі. Так, і тому що зараз тільки подає в суд, так, пані Корчак прокинулася, хоча про ці проблеми було відомо ще місяць тому, що найменше, це для загалу. Тут вже відповідальність. Звертати на це увагу і називати про те, що там це політично, може і політично. Якщо називаєш політично, то ти обіймаєш таку високу посаду, то називай конкретні прізвища, так, не забувши згадати, по чій квоті ти прийшла. Так, по квоті конкретно Народного фронту з Яценюком, так, і чиї інтереси там відстоюєш, що ми на ЗК. Так, ми це теж все прекрасно розуміємо. Тому колегіальний орган треба лишати. Громадськість обов'язково треба долучати. Конкурс обов'язково в публічній площині. Ми будемо настоювати на цьому. Я думаю, що у нас будуть дуже важкі перипетії, тому що цей законопроект однозначно буде проходити наш комітет. І зважаючи на те, як Банкова швиденько окоптувала комітет трьома своїми представниками, на увазі від БПП, перехиливши разом з опозиційним блоком шальку Терезів на сьогоднішній день в комітеті, ми це бачили по вибору аудитора в НАБУ, пригадуєте історію Сторча і Брауна. Так, яка відбувалася, безперечно, буде не просто, але в даному випадку просто закрити очі і сказати, що нічого не відбулося, ну так вже не вийде. Тому що тут сказали ключову фразу. Репутаційні втрати одного з ключових антикорупційних органів є вже критичними. Тобто навіть не критичними, а фатальними на сьогоднішній день. Тому довіри, в принципі, до того, що відбувається, ну, вочевидь, суспільство вже немає, а це найбільший мінус для такої організації. Дякую, Олександра. А громадські антикорупційні організації, ця четвірка, яка закликала піти у відставку керівництва НАЗК, вони зміни які пропонують все-таки до законодавства? В цілому у нас досить різні позиції стосовно окремих частин пропонованого законопроекту. При цьому ми погоджуємо, що деякі моменти досить вдалі, наприклад, щодо аудиту або доступу до реєстру, тому що там було переформат формулювання в самому законі про запобігання корупції. Ну, а з керівництвом як все-таки? Колегіальний орган підтримуєте чи одноосібник? Я за себе скажу, виключно моя позиція, те, що це має залишитись колегіальний орган. Чому? Тому що дійсно набагато легше знайти доступ до однієї людини і впливати безпосередньо на неї. І якщо ми говоримо про вдалий принцип роботи Національного антикорупційного бюро, то ми маємо розуміти, яка правова природа функціонування слідчого органу, чим є НАБУ, та органу запобігання корупції, чим є НАЗК. І тому порівнювати я б не став. Тобто сліпо там копіювати? Сліпо копіювати не потрібно. Немає. Але найбільша моя засторога особиста стосується формування комісії, про що вже згадували колеги. Справа в тому, що там лише один представник громадськості з 9. Більше того, туди делегують своїх представників ГПУ та Нацполіція. Вибачте, будь ласка, а який стосунок має ГПУ та Нацполіція до формування зовсім іншого по правовій природі органу публічної влади? Оце моя найбільша засторога. Тобто все-таки там треба зберегти, так? І колегіальність потрібно зберегти. Участь, я маю в конкурсній комісії, участь представників громадськості, так? На мою думку, потрібно розширити участь представників громадськості в конкурсній комісії стосовно обрання, можливо, нових 5 членів. Хоча наразі є інший вихід із ситуації, про який ми вже дискутували також. Це стосується до обрання 5 члена та звільнення безпосередньо пані Корчак з голови. Вона може вже навіть залишитись членом НАЗК. При цьому, я думаю, що це суттєво покращило стан роботи самого органу. Тема аудиту. От і міністр юстиції говорить про запровадження інституту аудиту діяльності НАЗК, як от у випадку із Національним антикорупційним бюро. І що цікаво, що пані Корчак, голова НАЗК, теж каже, давайте проведемо аудит зараз, міжнародний аудит, щоб подивитися, що ми діємо прозоро. Тобто, фактично, ну, думки і уряду, і НАЗК збігаються в цьому прозоро, питанні. Прозоро, але не результативно. Ось чому проблема. Пане Руслан, коментуйте, будь ласка. Ця ідея, насправді, була вперше висловлена нашим, мною і з моїм колегою Русланом Радецьким. Коли ми пропонували скликати позачергове засідання, в тому числі ми піднімали питання аудиту. Єдине, чим відрізняється, наша ідея була в тому, що цей аудит має все-таки проводити уряд, оскільки ми під контроль чи підзвітні уряду, ми орган виконавчої влади, і тому уряд би мав би прийти в НАЗК і своєю перевіркою разом з участю з громадськістю і з залученням іноземних експертів віддати свою оцінку тому, що вони побачать. Ну тут висновок, я думаю, очевидний після всього, що прем'єр сказав. Слухайте, я перепрошую, Дарія Марка, ну як може проводити аудит ті,
кого ви маєте перевіряти. Ну це ж навіть з цього боку це абсолютніший конфлікт. Так? Підвідомчі ж вам міністри, заступники міністрів, ну тобто уряд, так, те, що називається. Так? І ті ж люди, по суті, мають відповідати за перевірку роботи. Але в законі, правда, записано оця підконтрольність. Ні, ми ж говоримо про те, які зміни зараз треба внести. Ні, так, звіт не Верховній Раді. Ні, Верховній Раді про... навіть, так? Те, що прописано, так, говорили ми, мова йде про оперативний аудит, то, що сьогодні відбувається, для того, щоб оперативно стосується відреагувати нашого... Тому що той механізм вже, мабуть, наступного там буде. Те, про що йде мова в законі, я згоден з своїм колегою, що це має бути механізм схожий до того, що є відносно НАБУ. Я категорично за, щоб це були виключно іноземні аудитори, люди із відповідною репутацією, з відповідним досвідом. З іноземними теж питання виникають, як показали. Ну, в залежності від того. Якраз обрання за аудитора для НАБУ. Але категорично необхідно зараз втручання уряду для того, щоб цю ситуацію, ну, фактично розвалу агентства зупинити. І те саме стосується моніторингу роботи реєстру, оскільки все-таки ще 4 тижні залишається до завершення другої хвилі декларування, і цей моніторинг має бути постійно діючим. Так, а вихід, який ви все-таки пропонуєте? От що, якось чекати змін законодавчих і обрання нового керівництва, яке має заступити на вашу зміну, чи як? От, власне, як зараз? Ні, ми пропонували інше. Голова йде з посади. Кабінет міністрів здійснює свій аудит, але тим часом робиться моніторинг роботи реєстру з залученням як експертів, так і громадянського суспільства, з тим, щоб ми втримали цей реєстр до, принаймні, до 1 травня. Дуже стисло. Це саме запитання, пане Дмитро. Все-таки, от як саме зараз, щоб все-таки от ми говорили про те, що друга хвиля до 1 травня, щоб там не було провалів шкода, далі. Шкода, що ми ще не поговорили. Зараз додадуться десятки тисяч громадських організацій, так, які були прийняті внаслідок скандальних поправок від коаліції. Направді, на цьому етапі, так, що найменше цей місяць, до 1 травня, треба точно забезпечити доступ до реєстру для того, щоб всі подали. За цей час, і ми тут готові абсолютно посприяти цьому, так, і бути в нагоді, треба внести відповідні зміни, от, які ми обговорили, ну, зрештою, щоб до них не повертатися. Я вважаю, що тоді є шанс на те, що НАЗК результативно запрацює. Технічні питання вирішаться, це не проблема. Проблема тільки в тому, як дійсно перевірити всі ці декларації, так, чи частину їх, так, тих не найбільш скандальних декларацій, хоча б, і суспільство все врешті-решт показати результати роботи. Олександр. Стосовно цієї ситуації, потрібно оперативно втрутитись в роботу Національної агенції з питань запобігання корупції для того, щоб вона запрацювала. Звісно, потрібно зосередити свою увагу на відповідному функціонуванні системи електронного декларування, а також продумати ті законодавчі зміни, які наразі пропонуються частково Мін'юстом. Там дійсно є в тому законопроекті релевантні норми, які потребують імплементації. Проте окремі з них досить сумнівні і не потрібно за цим лісом не побачити дерев. Потрібно сконцентрувати увагу лише на релевантних. Представники громадських організацій декларації будуть заповнювати? Ви змирилися з тим, що вам це треба буде робити? Ну, вам же ж нічого приховувати, я так розумію. Перш за все, хочу зазначити, що нам дійсно немає що приховувати. При цьому ми не даємо право порушувати свої конституційні права, тому що, згідно мого аналізу, тільки 6 статей Конституції було порушено. Більше того, ми будемо боротися за рівні умови для всіх. Наприклад, якщо ми говоримо про декларування, то давайте говорити про декларування органів публічної влади, представників органів публічної влади, або декларування всіх громадян. Вибачте, концентрувати увагу на окремих категоріях, виключно за сферою діяльності, ну це вже явна дискримінація. І зрозуміло, чому влада вирішила поквататися саме з представниками антикорупційних громадських організацій. Дуже багато правового нігілізму насправді, і це буде надзвичайно велика проблема. Дякую. Це була програма про головне. Побачимось з вами завтра о 20:20. Все буде добре.